Так. Ой, тепер у нас оця шовковиця, але вона повністю на видалення. Скільки будеш займатися членовредительством? Грушку хто поламав? Ой, блін. Вже він. Подякую, що тебе не вбив нафіг тільки що. Я камінця шукав, щоб тебе кинув. Ця падлюка вже другий раз ріже дерево, на якому я сижу. Один стовбур обрив з-під мене, і другий ледь перестрибнути вспів. Хочу рухайся, а то сидиш там. Чуєш, хоч і рухайся, я тобі зараз на голову верхівку вкладу. І протос не поможе.
Боже, коли цей день закінчиться? Боже мой. Ще одне дерево. І ще одне, і ще одне. Ще 3. Як це тут не вмерти в цьому садочку? Передостаннє дерево, товариші. Нема товариша. Боже, як це воно його доробить до кінця? Ой, остання на сьогоднішній день яблуня. Ой. Остання груша. І на сьогодні Алес.
Пішла. Усьо.